У нас попереду два пленарних тижні, і ми повинні прийняти ряд дуже важливих законопроєктів. Найперше – це завершити ухвалення законів щодо запровадження безвізового режиму з Євросоюзом. Наші громадяни повинні вільно переміщатися країнами Євросоюзу, тому що ми повинні стати членами Євросоюзу нарешті. Ще одна важлива реформа, яку треба запускати – це реформа судової гілки влади. В Україні необхідно повністю оновити суддівський склад. Далі це питання щодо Генпрокуратури. Треба нарешті прийняти рішення і позбавити цей орган функції слідства, створити незалежне державне бюро розслідувань. Давайте приймаємо закон про створення державного бюро розслідувань, обираємо голову, передаємо слідчі функції, і це покладе крапку щодо дискусії, щодо репресій, які нібито створюються в державі. Давайте викликаємо представників правоохоронних органів, які нам розкажуть всі факти про нещодавні порушені справи в Україні і також про розслідування фактів стосовно найближчого оточення Януковича.